По Львову, по агломерації. По агломерації. Нас реформа почалася в 2014 році з розпорядження Кабінету міністрів. Законодавство, базове законодавство – це 2015 рік. І середини, приблизно з травня або середини 2015 року почалася активна робота. Перше, на чому ми почали працювати, а я входив тоді в офіс реформ, експертом з економічних питань, ми почали працювати з Львовом. Ми почали працювати з винниками, з Бріховичем і так далі. І наголошуйте, люди, в нас досить складна ситуація, та як певні адміністративні одиниці, вони входять адміністративно підпорядковані місто Львову. Територіальні одиниці, так, обирає винники, обирає свого мера і мера Львова. І мера Львова, власне, так, Бріховича аналогічно. Так, і це треба або звести до одної складової, або розмежувати. І так як законодавство, базове законодавство про об'єднання територіальних громад, воно не є настільки досконале. І та методика, яка затверджена Кабінетом міністрів, також не є досконалою. Значить, потрібно були якісь механізми. І, на жаль, от я особисто заносив в мерію листа про початок проведення процедури обговорення того чи іншого варіанту об'єднання повний штиль. І тільки зараз схаменулися. Але я тут знаєте, останній дзвоник вже нема коли дітися. Чому у нас так чекають до останнього дзвоника? І оцього я не можу зрозуміти. Оце в українців якась така є складова, яка не дозволяє нам бути краще німців, французів, британців і так далі. А от я би ще хотів знати, на чому зупинитися. От порівняти це з пандемією. І от довірою до того, наскільки зроблений добре, перспективний план. Ви ж бачили, які турбуленції творилися біля обласної адміністрації. Я звертався, просив, каже, давайте залучіть. Я в хороших відносинах з там, сільськими головами, міськими головами. Давайте ми якось то будемо неконфліктно врегульовувати. І зараз ви зрозумієте, чому не конфлікту, а через довіру потрібно врегульовувати всі такі речі. Ви з Швецією. От зараз бачите, Швеція фактично ніякого карантину не оголошувала. Лише через так званий колективний імунітет. Колективний, соціальний, або ну, якщо то з біології взяти стадний імунітет, так? От. Тобто ми не закриваємо карантин, але ми дозволяємо, ну, скажімо так, громадянам вільно спілкуватися і перебувати в певних соціальних зв'язках. Так от, там, де рівень довіри громаді більший, люди хворіють менше. Оце вже є встановлений факт. І зараз, власне, досліджується, чому одні країни, наприклад, там от дуже активно зараз досліджується Східна Азія, так, там Південна Корея і так далі, де люди більш мають більше відпрацьований оцей колективний імунітет, там, де довіра до влади більша. Тобто ми не можемо робити отакі закриті кулуарно обговорення. А я собі так нарисував. Я собі ви так там собі об'єднуйтесь в такому форматі. І от я, наприклад, скажімо так, не підтримую того, що було добровільне об'єднання територіальних громад.